180 мільярдів доларів необхідно для ліквідації збитків від урагану Гарві. Про це заявив губернатор штату Техас Грег Ебот. Це на 60 мільярдів більше, ніж витратили після нищівної Катріни, яка спустошила Новий Орлеан у 2005-му. Нагадаю, Гарві накрив Техас тиждень тому. Негода спричинила масштабні повені. Щонайменше 47 людей загинуло. Понад 40 тисяч залишилися без даху над головою.